Unit Brigade Pengawal Ketiga Milisi Republik Rakyat Donetsk DPR menggempur parit pertahanan Ukraina di arah Donetsk Selatan. Artileri dari Brigade Pengawal Ketiga memberikan pukulan akurat pada musuh langsung di bentengnya. Demikian keterangan video yang dirilis milisi Donetsk di media resminya 14 Januari. Tembakan artileri bertubi-tubi dipandu drone pengintai. Jumlah kerugian Ukraina belum terhitung. Dari kubu Kiev, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky dalam video terbarunya bersumpah merebut kembali wilayah Soledar dan wilayah lain yang dicaplok Rusia. Konflik Rusia-Ukraina memasuki hari 323, belum ada tanda-tanda berhenti. З європейцями на найближчий час. Дякую Словаччині за підтримку інтересів України і всієї Європи. Провів переговори із прем'єр-міністром Албанії Рамою. Як завжди, почув розуміння наших потреб, розуміння української позиції. Загалом, завдяки переговорам цього тижня нам вдалося суттєво посилити рішучість партнерів збільшувати постачання зброї для України. І максимально працюємо для того, щоб це було відображено у рішеннях чергової зустрічі в форматі «Рамштайн» – зустрічі міністрів оборони, яка відбудеться в другій половині січня. Готуємось також і до участі України в заходах Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Цьогоріч традиційна економічна тематика форуму, очевидно, буде поступатися безпековим питанням. І для нас важливо, щоб на кожне питання світу щодо безпеки була ефективна і чітка українська відповідь. Так і буде. Взяв участь у спеціальному урочистому засіданні Литовського Сейму. Литва відзначила День захисників свободи, річницю січневих подій 1991 року, коли люди захистили незалежність своєї держави від намагань тодішньої Москви зберегти контроль над Литвою. І це сьогодні було дуже символічне засідання, дуже емоційне. Я подякував нашим литовським братам за всі їхні дії на підтримку України і нашої боротьби за свободу та за всі їхні слова про героїзм наших людей, які звучали і звучатимуть у Литві. Сьогодні дуже явно відчувалося одне з найбільших наших досягнень за час, що минув після 24 лютого, а саме контекст європейської свободи, контекст цілісності європейського об'єднання просто неможливо тепер уявити без України. Повноцінність Європи – це, зокрема, і повноцінність інтеграції з Україною. Зробимо все, щоб втілити це в конкретних рішеннях європейської спільноти. Звичайно, сьогодні, як і кожного дня, постійно на зв'язку з нашими командувачами, з керівниками розвідки, спеціальних служб. Важка битва за Донеччину триває. Битва за Бахмут і Солидар, за Креміну, за інші міста і села Сходу нашої держави триває. Хоч ворог і зосередив найбільші свої сили саме на цьому напрямку, наші воїни, Збройні сили України, усі сили оборони і безпеки захищають державу. Я дякую кожному солдату, сержанту, офіцеру бригад та інших армійських підрозділів, які хоробро і стійко виконують поставлені завдання. Я дякую бійцям підрозділу «Кракен» за рішучі дії по знищенню ворога в районі Солидару. Я дякую воїнам Інтернаціонального легіону «Гурмо» і підрозділу «Шаман», які мужньо обороняють Бахмут. 324 дні повномасштабної війни, а як все змінилося для Росії. Вони там вже гризуться між собою за те, кому приписати якесь там тактичне просування. Це чіткий сигнал невдачі для ворога. І це ще один стимул нам усім, щоб більше тиснути на окупанта і щоб завдати ворогу більше втрат.
Я дякую усім, хто це забезпечує, як на передовій, так і на всіх інших наших фронтах. Саме тому сьогодні я хочу відзначити також працівників Служби зовнішньої розвідки України, тих, хто працює зазвичай зовсім непомітно і про кого небагато говорять. Але вони реально наближають дуже вагомі рішення партнерів для України, для наших оборонців. Дякую за це. Дякую всьому особовому складу Служби безпеки України, чиї результати в боротьбі, зокрема проти колаборантів і диверсантів, суспільство бачить. Кожен крок держави у національному захисті ретельно готується, і це дає нам законні і справедливі результати. Дає нам реальне посилення нашої незалежності, усіх її аспектів. Я дякую за це. Дякую кожному і кожній, хто працює заради перемоги нашої держави. Слава нашим воїнам! Слава Україні! Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.